Я хочу всіх сьогодні поздоровити з черговою перемогою України в протистоянні з Росією. Сьогодні на Генеральній асамблеї Інтерполу, який проходив в Дубаї, прийнято рішення, і новим керівником не став російський шпигун, колишній представник МВС Росії, а обрано сьогодні керівництво Інтерполу, це представник Южної Кореї. Ще з понеділку на Погоджувальній раді повідомив про чітку принципову позицію міністра внутрішніх справ Авакова щодо того, що ми не допустимо, щоб росіяни стали в керівництві Інтерполу. Ми не допустимо повторення тієї ситуації, коли в 30-х роках минулого століття Третій Рейх почав керувати Інтерполом, цією поважною організацією. Ми не допустимо, щоб представники країни-агресора керували даними організаціями. І я дякую всім країнам, які підтримали принципову позицію України, принципову позицію міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, і ми не допустили сьогодні, щоб керівником Інтерполу став представник країни-агресора. Тому наше головне завдання в наступному році – не допустити реваншу прокремлівських, проросійських сил, не допустити розбруду в суспільстві. Ми повинні зробити все, для що виходили люди на Майдан – розбудовувати єдину, незалежну європейську країну. Україну. Дякую.